Коломийські священнослужителі Української греко-католицької церкви повернулися зі Сходу. Там зустрічалися із коломийськими вояками та найбільше часу проводили з військовими з інших регіонів країни, а також місцевим населенням. Капелани місяць жили із захисниками, проводили літургії, сповіді та спілкування. Чотири священники з Коломиї місяць перебували на Сході в секторі М. Це маріупольський напрямок. Військовий капелан Микола Остафійчук більшість часу спілкувався із 40-ю бригадою. Там якраз у 40-й бригаді є коломийські хлопці, з ними спілкувався, але більше спілкування якраз було з місцевими, тим, хто є там. Навіть ми перебували з отцем Юрієм, ми мали навіть похорон на території східнього села, будемо так казати, перший похорон на українській мові там відбувся. Це серед місцевих жителів, що нам допомагали якраз вони. Наші священники відправляли літургію у військових частинах, сповідали захисників України. Неділя, свята – це обов'язково в частині відправи. Ранком під час шикування, вечором вечірні молитви спільно з хлопцями, які перебували у зоні частини. Хто на передових позиціях, то вже до них приїздилося виїжджати туди. Хлопці приходять, наповнені тим духом і хочуть щось почути, порадитися одночасно. На Сході капелани були якраз напередодні саміту в Берліні. Кажуть, саме тоді ворог активізувався чи не найбільше. На жаль, були і поранені, були і 200. Приходилося разом з хлопцями ділити той біль втрати. Це найбільше переживання тоді було. Коли дивишся, командир бригади плаче над своїм побратимом, який загинув на полі бою. Отець Юрій каже, їхня мета на Сході – не тільки відправляти літургію, а ще й контролювати моральний стан вояків, бути психологом та товаришем. Спілкувалися не лише з військовими із Західної України, а й з місцевим населенням та з захисниками з інших регіонів. Називали часто «батюшка», так як називають священників в них. Називали «святий отець», я їм казав, каже, «святим мене не треба називати, мене звати отець Юрій». По-різному навіть казали «Юрій», тому що ми всі там були разом, була дружба з вояками і були такі теплі стосунки. До захисників на Схід наші священнослужителі їздять не з порожніми руками. Везли і продукти, таких, яких там немає. На місці так само мали кошти, які давали парафіяни. Ми купували там те, що було потрібне для вояків. Священники кажуть, вважають своїм обов'язком їздити в зону конфлікту, адже військові потребують, щоб біля них були духівники. Щоб була молитва, щоб їх благословили, і це їх підтримує. Ну і щоб можна було звернутися власне, з різними питаннями, з якими вояки звертаються до священника. Не можуть ні психологи зробити, ні, скажімо, інші якісь державні структури, а тільки може це зробити священник, ще й в таких складних умовах. Отцю Сергію доводилося спілкуватися переважно з військовими з Харківщини, каже, не одразу вдалося порозумітися. Вже в кінці вони вже самі казали, дуже шкода, що ви вже їдете, ми чекаємо на вас, розумієте, хоча спочатку нас холодно прийняли. Не було так, не було того розуміння, ну, бо у них не було того закладено. Багато людей приходили, казали, я не вірю в Бога. Розумієте? І приходилося не один вечір спілкування після, скажімо, після вже їхньої праці, мати ті розмови, розкривати щось нове для них, то, що вони не могли бачити дотепер. Хто був пасивний взагалі до церкви, навіть не то, що до своєї власної моралі, до свого життя духовного якогось. І для багатьох відкривали очі. Наші капелани жили разом із військовими усього за 800 метрів від лінії зіткнення. Переконують, умови проживання важко назвати людськими. Часто кажуть, навіть немає де помитися чи випрати одяг. Декотрі живуть у бліндажах, декотрі живуть на покинутих дачах, розумієте, палять дровами, буржуйками. Декотрі в таких більш приміщеннях, так як от і ми були на такому об'єкті, це такий завод був. І скажімо, умови у різних, скажімо, і різні. Ну, ми спали на карематах, такий з дощок, таке щось, що виглядало на ліжко, тобто, що не просто на землі. Так, 800 метрів до ближчого, скажімо, опорного пункту, тобто до самої передової. Мали транспорт, мали змогу об'їздити не тільки отут, де ж саме і ближчий, але всю лінію, котра була закріплена за тою частиною, в якій ми перебували. Так що ми були кожного дня на тих всіх, ну так, по-військовому ВОП, тобто військово-опорний пункт, і
мали змогу більше спілкуватися. Тому транспорт для капелана – це, я бачу, це просто необхідність. Це не потреба, це необхідність. Капелани кажуть, у скорім часі знову поїдуть на схід, а поки збирають найнеобхідніші речі для військових та моляться за мир в Україні. Хочеться спокою. Дійсно, тут у нас спокійно, не чути тих вистрілів, не чути зриву снарядів. А коли там перебуваєш під тим впливом, то хочеться спокою, дійсно. Це найбільша, напевно, мета кожного мирного неба. Марина Максимів, Ігор Кофлюк. Події НТК.